Міжнародна спільнота надалі тисне на Росію. Задля підтримки України навіть розпустили Велику Вісімку. Під сумнівом вже й існування Великої Двадцятки. Втім, зрештою, і сам Кремль почав реагувати на міжнародну ізоляцію. Як саме, знає Анна Біднова. Ж-8 таки перетворилася на Ж-1. Виключити Росію з клубу привілейованих лідери провідних держав не змогли. Не знайшли бо юридичного механізму, тож вирішили вийти з вісімки самі. У Гаазькій декларації повідомили Москву, на саміт до Сочі не поїдуть, а натомість організують власний у Брюсселі. Ми все ще готові посилити санкції, передусім секторальні, що суттєво позначаться на російській економіці, якщо не припиниться ескалація конфлікту. Ми нагадуємо Росії про її міжнародні зобов'язання, зокрема економічні. Наразі вона має зробити вибір. Дипломатичні шляхи залишаються відкритими, і ми закликаємо Росію ступити на них. Та Москва на це зголосилась лише після настанови Вашингтона. Держсекретар Керрі годину розмовляли з міністром Лавровим на саміту з ядерної безпеки. Висловив занепокоєння великою концентрацією російських вояків біля українських кордонів і нагадав про санкції. Ці кілька секунд – фактичне визнання Москвою київської влади. Втім, своєї позиції, як Україні слід далі, Кремль не змінив. Вимагає виконати умови угоди від 21 лютого. Сейчас в Верховной Раде были сформированы к тому, чтобы самое серьезное внимание они уделили конституционной реформе. Причем конституционной реформе, которая в полной мере учитывала бы интересы всех, без исключения регионов Украины. А Київ вимагає від Москви негайно спинити агресію. Ми хочемо мирно співіснувати з Росією і розв'язати всі питання за столом переговорів. Я навіть готовий хильнути чарку горілки. Однак нам і тепер достеменно невідомі плани Москви, а ймовірність інтервенції залишається високою. Тиснути на Москву міжнародна спільнота продовжить уже у четвер. Засудити від'єднання Криму планує Генасамблея ООН. А рейтингова агенція Фіч слідом за рейтингом усієї Росії знизила показники 15 провідних її компаній. Україні натомість пообіцяли допомогу Вашингтон і Токіо. Сенат затвердив виділення $1 мільярда, а японський уряд під низькі відсотки прокредитує нашу державу ще на $1,5 мільярда. Анна Біднова, інформаційна програма «Сабиття».